Президент Володимир Зеленський поговорив по телефону із Віктором Орбаном. Цікаво, оскільки Орбан є достатньо проросійським, скажімо так, європейським політиком. Тому, звісно ж, ми звертаємо неабияку увагу на сам факт цієї телефонної розмови, оскільки угорський прем'єр, скажімо так, славиться своїми дуже неоднозначними і навіть антиукраїнськими заявами. Але, як сьогодні заявив глава нашої держави, розмова із Орбаном була тривалою та предметною. Отже, Зеленський провів телефонну розмову сьогодні із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. За словами глави української держави, розмова була, як я вже сказала, тривалою і предметною. Зеленський запросив Орбана на саміт миру у Швейцарії наступного місяця. Далі я процитую пряму мову нашого президента. Отже, я підкреслив зацікавленість України в добросусідських відносинах з Угорщиною, а також в розвитку співпраці в галузі торгівлі, енергетики та логістики, зазначив президент. І додав, що під час розмови вдалося також скоординувати подальші кроки для взаємовигідного вирішення всього спектру двосторонніх питань. Зеленський і Орбан також обговорили інтеграцію України до Європейського Союзу. Ну а своєю чергою речник Орбана Берталан Хаваші, якого цитує тамтешні ЗМІ, розповів, що в ході розмови, знову ж таки, далі пряма мова, були розглянуті важливі елементи угорсько-українських відносин. Головною темою зустрічі було питання війни і миру. Водночас представник Орбана не уточнив, що саме обговорювали лідери, однак зазначив, що Орбан сказав Зеленському, що Угорщина готова сприяти всім ініціативам і зусиллям, які приведуть до миру, і що вони продовжать переговори. Будемо детальніше аналізувати цю тему і не тільки. Сьогодні в нас багато, власне, новин і заяв для обговорення. З хвилини на хвилину до нашого ефіру долучиться Максим Джигун, політолог і партнер комунікаційної агенції Good Politics. Будемо обговорювати, зокрема, якраз і контакти, певною мірою несподівані, між українським президентом та угорським прем'єр-міністром. Цікаво, до речі, що ці контакти відбулися якраз на фоні візиту Сі Цзіньпіня до Угорщини. Теж проаналізуємо, наскільки це може бути випадковістю. Ну і будемо обговорювати, знову ж таки, ось ці історичні випади Росії на адресу європейських лідерів, а також поговоримо і про інавгурацію російського диктатора, яка пройшла напередодні. От що цікаво, що представники 6 європейських країн, в даному випадку посли, все ж таки відвідали цю інавгурацію, хоча раніше в ЄС закликали представників Євросоюзу проігнорувати, так би мовити, цей захід. Знову ж таки, якщо повертатися до Орбана, то для нас, наприклад, теж важливо, що Угорщина не була представлена на більш вищому рівні на цій інавгурації, тобто на інавгурації російського диктатора не було ні самого Орбана, який досить позитивно відгукується про російського воєнного злочинця Путіна. Так само там не було міністра закордонних справ Угорщини, був присутній лише посол, власне, як і посли і ще інших 5 європейських країн. Так само в цьому ключі і Словаччина теж вчинила. Отже, Максим Джигун, як я анонсувала, долучається до нас в ефірі. Пане Максиме, доброго вечора, вітаю вас. Радий вас бачити. Доброго вечора. Навзаєм. Почати хочу з телефонної розмови, можливо, дещо несподіваної, яка сьогодні відбулася між українським президентом Зеленським та угорським прем'єром Орбаном. На ваш погляд, з чим це пов'язано і чи не випадковість, що цей контакт відбувся якраз в момент візиту Сі Цзіньпіня, китайського лідера, до Угорщини? Тому що попри не дуже близькі дружні відносини, які демонструє Угорщина по відношенню до України, ця країна для нас є так само важливою, як і інші держави в контексті і інтеграції до Європейського Союзу, і інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу.
відповідно тримати контакт з ними важливо, і те, що такі можливо телефонні спочатку дзвінки, а потім і фізичні зустрічі плануються заздалегідь, ні для кого не секрет. Офіс президента неодноразово заявляв про те, що на рівні міністрів окремих, на рівні представництв лідерів держав велися обговорення можливої зустрічі між президентом і прем'єром України і Угорщини відповідно. Тому те, що вони відбуваються, є насправді позитивним сигналом. Було би не розумно думати, що ми маємо відсторонитися від країн, які до нас ставляться не надто позитивно в контексті там оборонних активностей і подібних речей. Натомість ми маємо працювати із проблемними країнами точно так само, тому що без згоди Угорщини на наше приєднання до ЄС чи до НАТО цього просто не відбудеться. І чим раніше ми зможемо з ними знайти спільні точки дотику, тим краще. З приводу ось цього зідзвону під час візиту до Угорщини лідера Піднебесної, не виключаю, що це має певний зв'язок, тим паче, що нас Китай точно турбує і цікавить не менше, ніж Угорщина, і налагодження подібної, можливо, системи зв'язків за посередництва Угорщини також є цілком робочою схемою, чому нею не намагатися скористатися, якщо така можливість є, і це може призвести до позитивних результатів. Тим паче, що Угорщина має доволі тісні відносини з Китаєм. Це країна, яка вкладає, якщо не помиляюся, $1 800 мільйонів на будівництво залізничного сполучення між Будапештом і Білградом зараз. Тому використовувати і такі інструменти важливо. Більше того, добре, що ця розмова відбувається зараз, тоді, коли Україна активно готується до залучення міжнародних партнерів до саміту миру, який відбудеться вже за місяць, трошечки більше, ніж за місяць у Швейцарії. Тому участь там Угорщини, країни, яка споконвіків вважалася близьким сателітом Росії, буде для нас позитивним і іміджевим кроком, і, що найважливіше, може спокусити й інші держави, які не надто активно зараз співпрацюють з Україною, приєднатися до такого формату перемовин.